У Прип'яті Людмила Поліщук працювала заступником начальника кадри відділу робітничого постачання. На другий день після аварії її з сім'єю евакуювали в Поліське, де вона очолила штаб відділу робітничого постачання. Через 4 місяці захворіла. Діагноз – променева хвороба. Її комісували. У 1991 році призначили другу групу інвалідності. Чоловік – ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, через 10 років після техногенної катастрофи помер. У 40 років Людмила Поліщук залишилась вдовою з 2 дітьми. Я вибрала Тернопіль як одне з чистих міст України. На той час воно так рахувалося. Але так, як ми знаємо, в нас є заліщики, в нас є Чортків, що Тернопіль не є таке чисте місто на сьогоднішній день. Але тоді для нас це був порятунок. В жовтні 1986 року нас поселили вже в цей будинок. В жовтні ми переїхали. Вже нас був прописки. На той час цей, ну він і сьогодні називається Чорнобильський будинок, тому що тут майже всі, тут на той час майже всі жили чорнобильці. У нас 3 під'їзди, 162 квартири, ну може 18-20 квартир було, що тернополяни жили, але для них давали як тимчасове житло, а для нас як постійне. І в нас дуже багато людей, які живуть в 15 квадратних метрах до сьогодні. Багато людей виїхало, багато повмирало. На сьогоднішній день у нас 18 сімей є чорнобильських, і теж таких неповних сімей. У нас тільки вдів, десь 6 чи 7 вдів. Вдівець у нас тут живе, жінка теж померла. О, у нас люди всі вже інваліди, майже всі інваліди. І тяжко. А того не відпускали, бо автобус. Людмила Поліщук розповідає про перший день після трагедії. Була робоча субота. Люди у місті вже говорили поміж собою, що на атомній станції щось сталося. Коли зустріла чоловіка, він підтвердив факт аварії. На цей час вже місто мили шампунями. Ми думали, що це готовлять до Пасхи і до свят першотравневих. А оказується, це проходила дезактивація міста. Тому що на той час наша влада думала, що вони помиють місто і місто буде далі жити. А тільки вже в неділю нам оголосили про евакуацію населення. На 3 дні гражданська оборона. Сказали взяти з собою документи, гроші хто має і харчі на 3 дні. Отак сталося. Оголосили на 2-ю годину евакуацію. Люди на 2-ю годину зійшли вже вниз до автобусів. Автобуси подали в 4-й годині. З усієї Київської області зігнали автобуси. Ну, майже з усієї України автобуси великі, жовті такі їхали. Не було, така колона була, що ні початку, ні кінця не було видно. У Людмили Поліщук 5 медалей, як вона каже, за Чорнобиль. Вона – член обласної ради спілки «Чорнобиль». На перших порах, як ми тільки сюди приїхали, от як я приїхала в жовтні 86-го року, тоді був закон наш, він і є наш закон, який на сьогоднішній день не діє, про соціальний захист населення. Він же все там… Дуже гарний закон, але якби він виконувався, а він насправді не виконується. Всі статті закону знищені, вони всі викреслені. Воно і кожен раз, як починається бюджет, ми їдемо до Києва, ми бастуємо, ми там мітингуємо, дороги перекриваємо. Ну, нас ніхто не виходить, нас ніхто не чує. Це принизливо, це дуже боляче. Ми старі люди. Людмила Поліщук була одним із співорганізаторів створення у Тернополі музею «Дзвони Чорнобиля», в якому проводить екскурсії. Показує експонати, власний дозиметр, який зберегла з 1986 року, світлини, книжки, документи та ікону «Чорнобильський спас», написану чорнобильцем. Освячували її у Києво-Печерській лаврі в Києві. Коли вже святі отці закінчили освячення, вже все було, все майже йшло до кінця, в небо злетіли голуби. Ми всі подумали, що хтось тримав їх і випустив. А коли підняли голову до неба, коли полетіли голуби, то в небі була велика-велика райдуга. Знаєте, вона появляється після дощу, а дощу не було в той день. І на райдузі 3 хрести. І владика тоді сказав, що вашу ікону Господь благословив, тому що чорнобильці, ліквідатори – це ті люди, які не пролили людської крові, нікого не вбили. Вони втратили, що найдорожче. А що найдорожче в людини? Це її здоров'я, це її життя. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.